Ассаляму алейкум, урметлі дінлейджілер, добрий день, шановні радіослухачі. В ефірі Радіо Куреш, рубрика «Огляд преси» і я, Асріклі Лейла. Крим ізолюють від енергосистеми Росії, повідомляє громадське ЮА. У найближчий тиждень на півострові можливі аварійні відключення електрики. Про це повідомляє прес-служба так званої адміністрації Ялти. Відзначається, що відключення пов'язане з виведенням в ремонт обладнання підстанції Тамань. У зв'язку з виведенням в ремонт обладнання ПС-500 Тамань з 13:00 28 жовтня до 7 листопада можливо аварійне відключення енергоподачі в Республіку Крим і перехід Республіки Крим та міста Севастополя на ізольовану від енергосистеми Росії роботи. Йдеться в повідомленні прес-служби. Також адміністрація Ялти рекомендує привести в готовність автономні джерела електроживлення. Нагадаємо, раніше президент Росії Владимир Путін в ході відеоконференції з Краснодарського краю дав команду енергетикам на підключення останньої, 4-ї лінії енергомосту в анексований Крим. Порошенко: Україна виконала всі вимоги для безвізу, повідомляє «Новий час». Україна виконала всі 144 вимоги щодо безвізового режиму з Європейським Союзом. Досягла всіх критеріїв, заявив президент України Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбук. Розраховую, що за час, що залишився до саміту Україна-ЄС, у Брюсселі 24 листопада українці отримають це довгоочікуване рішення як визнання прогресу та знак солідарності, написав він. Нагадаємо, Петро Порошенко раніше заявив, що затримка з наданням України безвізового режиму була викликана розробкою механізму призупинення безвізового режиму для країн. Однак вона пов'язана не з Україною, а з деякими країнами Близького Сходу. Зараз переговори з Україною прискорили розгляд цього механізму призупинення. Мова йшла, зокрема, про суперечку між владою Європарламенту і повноваженнями Єврокомісії, наголосив президент. У Гельсінкі провели День Криму, повідомляється на сайті Радіо Куреш. 29 жовтня 2016 року Посольство України у Фінляндії і Товариство українців у Фінляндії за сприяння Міністерства інформаційної політики України провели у Гельсінкі День Криму. В рамках даного заходу гостям показали документальний фільм «Крим спротив», а також 3 художні короткометражні стрічки кримсько-татарського українського режисера Наримана Алієва. Після показу фільмів пройшла скайп-конференція з головою Меджлісу кримсько-татарського народу Рефатом Чубаровим, який розповів про репресії, що відбуваються в окупованому Криму відносно кримських татар та українців, і висловив свою думку щодо методів звільнення Криму від російських окупантів. Про це повідомляється на офіційному сайті Посольства України в Фінляндській Республіці та Республіці Ісландія. Було наголошено, що кримські татари, як впродовж століть проживали на тій території, не схилили голову перед окупантом і відстоюють свої права як корінного народу Криму і належність Криму Україні. Більше новин на сайті Куреш.Інфо. Це була рубрика «Огляд преси» і я, Асріклі Лейла. Програма виходить за підтримки Міжнародного фонду відродження. Залишайтеся з нами.